Друзі, прямо зараз найкращі моменти першого періоду, другого матчу півфіналу плей-офф УХЛ, в якому Донбас грає з харківським «Динамо». Ось так Вадим Мазур вже на третій хвилині в одній із перших атак Донбаса зробив усе сам і відкрив рахунок, пробивши Владислава Гурка. «Динамо» не згнітилося, «Динамо» ходило в атаки. «Динамо» мало моменти, але «Динамо» дозволяло, ось, наприклад, Віталію Ілянці організувати момент і для себе. Двічі харківська команда грала у більшості в першому періоді. Але поки що, бодай раз, пробити Богдана Дяченка у підопічних Олександра Селканда не вийшло. Декілька гострих моментів було і у Донбаса після закинутої шайби. Дуже довго «Динамо» не пропускало. Але все ж таки під завіс періоду пропустило за 15 секунд до сирени. Віталій Лялька віддав на Захарова і Віктор зробив рахунок 2-0 в контратаці Донбаса. І цим рахунком команди пішли на перерву. Найкращі моменти другого періоду матчу Донбас-Динамо. На цей період вийшли команди за рахунку 2-0 на користь Донбаса. Ну і за цей період Донбас довів свою перевагу до 5-0. Віталій Лялька у меншості спочатку забив на 5 хвилин. Потім у каркас воріт влучив Микита Коваленко. Ну і ще дві шайби закинули у підсумку в цьому періоді хокеїсти Донбаса. Ілля Корінчук відкрив лік своїм голам в плей-офф, найкращий бомбардир донечан. А так рахунок став 4-0. І ще одну шайбу, знову ж таки, у меншості в другому матчі Донбас відзначився. Олександр Костіков її автором став. Дуже і дуже серйозно засмутивши «Динамо» якраз тим фактом, що воно напропускало у більшості, аж двічі дозволивши супернику відзначитися у форматі 4-5. Отож, найяскравіші моменти третього періоду. В атаки пішли одразу динамівці, які програвали 0-5 після двох періодів. Ну і програли ще більшим рахунком. Віктор Захаров більшість реалізував на четвертій хвилині третього періоду. Так, результат став 6-0. Далі арт-обстріл тривав, воріт Владислава Гурка. Пропустив він від Ярослава Свищева. Мій щитків, це 7-0. Важкий момент для Богдана Дяченка, коли все ж таки він зумів шайбу виловити. Гурко тут намагався не пропускати більше, але пропустив і здобування від Микити Коваленка. Це 8-0. І ще одна шайба була у цьому матчі. Знову ж таки, у більшості Донбас її закинув. Віктор Захаров записав на свій рахунок результативну передачу, а Віталій Лялька став автором результативного китка 9-0.